Представники України, терористи ДНР, російські військові та спостерігачі ОБСЄ. У такому складі сьогодні мали інспектувати позиції наших військових в районі селища Шуми на Донеччині. Про це домовилися в ході чергової відеоконференції тристоронньої контактної групи. Окупанти закидали, що українські бійці буцімто будують нові укріплення, а це заборонено планом перемир'я. Відтак на місце, мовляв, треба виїхати і росіянам. Передували цьому і погрози окупаційного очільника терористичної ДНР. Денис Пушилін пообіцяв знищити нові українські позиції, які насправді ніхто не будував. Представник України в групі Леонід Кравчук погодився на спільну інспекцію. В ефірі телеканалу «1+1» він пояснив, що йдеться про спостереження зі сторони, а це, каже, не є аж надто критичним компромісом. Буває один компроміс, якого не можна навіть називати компромісом. Це коли йдеться про незалежність, коли йдеться про суверенітет і коли йдеться про недоторканність кордонів. Це червоний, я б сказав, простір, який не можна переступати. Все останнє можна і потрібно домовлятися, але документи не підписувати такі, які можуть зашкодити Україні. Оглянути місцевість було б корисно, зауважили посередники з місії ОБСЄ. А от соцмережі і активна частина суспільства сприйняли це як зраду українських інтересів та обрушили шквал критики на президента. Він панічно боїться відновлення стрілянини на фронті і готовий на приниження, аби тільки не. І росіяни це розуміють і методично патрають нашого артиста. Выполнять преступные приказы нельзя. Поэтому человек, который завтра ликвидирует генерал-майора вооруженных сил РФ Руслана Вахитова, а также других российских офицеров, участников инспектирования позиций ВСУ, организованного по приказу президента, заслужил почет и уважение в історії України. Деякі навіть іронізують, які б ще спільні інспекції могли бути в історії. ОРДЛО інспектує позиції ЗСУ, Аль-Каїда інспектує базові табори армії США, Хамас інспектує позиції Цахалу, Чикатило інспектує міліцію, педофіл інспектує дитсадок. Який з цих варіантів неможливий? Тим часом наші бійці регулярно фіксують порушення з боку окупантів. Вони використовують це так зване перемир'я, щоб рити нові окопи та траншеї. Весь час обладнують нові позиції все ближче до наших. Це також не залишиться поза увагою, каже Кравчук. Проте, чи будуть українці інспектувати позиції окупантів, не повідомив. Ми вже заявили про 10 таких порушень, де риються ці окопи. Більше того, ми подали це про наші спостереження відповідно до представників ОБСЄ і чекаємо на них відповіді. Окупанти хочуть піару, а не миру. В Офісі президента заявили, що жодна інспекція неможлива, бо окупанти закидали їх новими вимогами, які суперечать одна одній. Намагаються влаштувати шоу та перекрутити мету такої інспекції, кажуть у президента. Як ми й передбачали, представники незаконних збройних формувань в ОРДЛО не очікували конструктивної позиції України. Віра у власну пропаганду та відірваність від реальності заважає їм адекватно оцінювати події, що відбуваються. Станом на ранок сьогоднішнього дня отримали від них низку вимог, що суперечать одна одній, спотворюють характер домовленостей про режим припинення вогню. Одразу після того, як стало відомо, що спільної з терористами інспекції не відбудеться, бойовики обстріляли з автоматів позиції наших військ в районі селища Шуми. Постраждалих немає. Владислав Стужук,